Тайм матчу між Wild Dogs та Київ Міськарада розпочинається. Перший тайм нам приніс багато голів, але багато голів одні ворота. Ворота Wild Dogs. 6-0 на користь Київської Ради після першого тайму. Дорогін забирає м'яч. Кидає Денис на Фоміна. Євген на капітана Максима Кононенка. Дотик. Стрельченко. Рядом Хацевич. Максим сам решает. Это передача на центр. Хороший перехват удается команде Wild Dog. Замешкался там Денисенко. Король. Що вирішить Валентин на Денисенка. Непогано. Фомін. Ну, в принципі, бруднувато, здається, грали проти Фоміна, але все ж таки в межах правил. І... Це гол, був гол у нас. Був гол, суддя чітко бачив, і Максим Кононенко красиво п'ятою забиває. Сосиста якраз таких Фоміна. Вдалося реалізувати. Пробить. Тесленко, ну что, первый пошел для Wild Dogs, капитан. Как раз ему-то максимально обидно за такие счета. Стрельченко в разрез на Закалюжного, тут не готов бежать. За первый тайм просто наелись футболом Київрада. Фомін, небезпечно так грати. Закалюжний заробляє кутовий. Роман, під удар Стрельченку. Фрименко. Ось що вийде. Дорогін на центр. Фомін виграє позицію. Нужно назад, нужно быстрее работать с мячом, если Wild Dogs хотят отвечать, будем так говорить, забитыми. В ответ на забитые и в их сторону. А Хрименко диагонально Закалюжного. Закалюжный, но Хрименко не встиг. Хоча розіграш цікавий. Денисенко на Фоміна і король. Хрименко. Закалюжний бореться. Падіння, але сам падав. Таке враження Роман. Справді, порушення немає. Лише аут на користь. Ради. І з льоту пробиває Хрименко. Не влучає по м'ячу. Аут. Денисенко. Стрельченко перехватує. На перекаті відбавляється. От такої малої опіки все-таки Максима. Денисенко, ну, перемудрив здесь явно. Закалюжний. Максим Кононенко відпрацьовує на захист. Красиво, все ж таки м'яч в межах поля. З характером, чесно говоря, здесь Київрада. Та время-то йде і почти що ісчерпали. Ну, а Тесленко продолжает пятым выходить. Нужно за это явно пробовать, во всяком случае, наказывать. Вот Дорогин сейчас мяч-то берет, а на воротах никого. Дійсно, і в першому таймі ми бачили таку тенденцію, дуже популярну, вочевидь, впевнені в своїх силах гравців міської ради і не цураються підключати п'ятого гравця в атаку. Ну, ці підбрасування від Фоміна сьогодні не совсем подходят в этот стиль игры, в этот темп игры. Нужно перестраиваться. Семкин перехоплює, проводить мяч в аут. Денисенко на Кононенко. Фомін. Євген вперед на Денисенко, красиво. Максим забивати треба. Заважав йому. Вовремя там проснувся Роман-то. Вернулся, отработал эпизод. Оба друг друга поблагодарили, и голкипер, и Роман. Ну а Кононенко по факту потерял прекрасный момент. Чуть завис он с решением. Немножко запоздал, казалось бы, с ускорением, и все. И шанса больше нет. А 6-2-то по-другому звучит. Денисенко назад на Фомінах.
отличные эти пасы. Михальцов на Стрельченко. Максим в разрез. Тут будет перехват. Фомин. Евген не зумів обіграти Михальцова. Какой же хороший отбор был у меня от Михальцова. Сейчас до Верного вроде как атака, но Кононенко здесь капитан. Молодец. Спешу сказать, что молодец. Прострел Семківа. І хто ж перший? Перший король на підборі. Хороший шанс. І забиває Валентин. Звук чим-то був похож на трьохочковий в баскетболі. А значить, що удар прицельний. Дійсно. Сітка дала звук. Король. А Валентин. Прекрасний м'яч. І от тот самий счет 6-2. Дорогін спокійно грає. Фомін. Перехоп. Ну, якщо буде менше ось таких облізок, то я думаю, буде шанс у Wild Dogs, в принципі, забити ще хоча б декілька голів, а то й наздогнати міську раду. Тому що поки не зрозуміло, яка ж установка гри на другий тайм у гравців в білій формі. Чи будуть вони ще атакувати так, як робили це в першому, чи сядуть в захист? Ну, установки там просто закінчили з Київради і все устраює. Когда чуть пару голов удалось забить, не пропустив Wild Dogs, то рисунок игры немного изменился. Каменчук. Спокійно, назад пас. Стрельченко на Охременко. Удар і здоровий. Ну, важкувато було, очевидно, Денис у цьому моменті. Він впорався, перевів м'яч на Кутовий. Не виходить удар. Опять же на воротах никого и дороги не спешит. А можно было бы попробовать. Ну, очевидно, голкіперська солідарність чи як, але не при такому рахунку. Лисенко вперед на Фоміна. Ну, непогані вже розіграші у Wild Dogs в другому таймі, але накривають, все накривають. Удалось вийти із цієї атаки сухим из воды. Я про именно этот эпизод в команде Wild Dogs. В разрез передачи на Стрельченко. Это выше. Да и чуть точность подбилась. Вот Киеврада сейчас. Две четверки у них есть на заменах. А вот у Wild Dogs всего одна. Одна замена. Какой же точный пас на Денисенко. Стоит ли тут в касание пробивать? Мабуть, не варто показаться. Да. Варто було б трішки обробити, зачекати підключення партнера, можливо. Кач. Пробасував вправо. Ну, тут не вийшло обіграти Михальцов. Як відповідати, грати на закалюжного. Не глядя, передача не виходить у Романа. Фомін знову на Денисенко. Каменчук тут перехватує. І 2 в 1 до Верного. Закалюжний. Владимир Михальцов забивает гол. Всем 2. И тайм-аут. Закінчується тайм-аут і розпочнеться він введенням м'яча з центральної частини поля після того, як Київміська рада забила свій 7-й м'яч. Закидання від короля, точне закидання на Кононенко. Максим обробив м'яч. І удар від Валентина. Чомусь більшість ударів вище воліт летять. Хоча один непоганий. Охременко на Михальцова. Какой дриблинг хороший сейчас. Закалюжный. Но это сейф. А
Дорогина не переживал здесь, не дергался, будем так говорить, до удара. И удалось сделать сейв. Аут разыграли. И гол! Гол забивает Никольцов. А, Хрименко, голевая передача. Вот таким образом Владимир сегодня уже дубль сделал. Если не ошибаюсь. И 10 непростых минут. 8-2 у нас счет. Дима. Дим. 8-2. 8-2. 8. Калюжний не встигає з ним Кононенко. Кольцов. Хорошее ускорение. Сразу же остро играл на Бондарчука. Красивый проброс между ног, что говорить. Кутовий. Ткач Максим красиво вибиває. Вот такий удар з льоту від Закалюжного Романа. В принципі, Дорогин впорався. Ще один удар, але Кононенко відпрацьовує. Классно, на Денисенко отдает передачу Ткач, и что, и удар не удается ему. Старается Wild Dogs сегодня отвечать, появляется у них и сыгранность, и темп. Ну, уж очень тоже как-то с характером подошли к этому матчу Киев-Рада, показывая всем своим видом, мы не планируем отступаться. Хрименко. Партнери кричать після того, як не влучає в ворота Бондарчук. Ну, можуть собі дозволити вже марнувати такі моменти Київрада, справді. Вони сьогодні напрацювали на це, забили велику кількість голів і зараз перемагають з відрива. Лучшість м'ячів. А вот тут целая проверка и для Романа Закалюжного, как он обрабатывает такие мячи. А вот как раз с таким мячом-то он и не справился. Денисенко. Играет на короля. Валентин немножко в центр сместился на Максима. Не увидели здесь Качай, да и он как-то не предлагается. Приходится вот такие передачи потом отдавать, что после них, честно говоря, и силы тратятся, и какой-то эффект, будем так говорить, атакующий пропадает совершенно. Кононенко по флангу непогано на Денисенко. Богдан обігрує. Ну, якби помітив, я думаю, можна було б на Ткача викотити під удар. І було б важко голкіперу Київради Олександру. Удар под левую ногу, которого не забивает. Стрельченко, здавалося, в простій ситуації, на щастя, зберігає м'яч, не втратив. І просто такий простріл на Закалюжного блокується від Хацевича Ігора. И тут бывает у нас такое, что сетка не позволяет спокойно, будем так говорить, достать мяч. Тайм-аут. Вынужденный тайм-аут.
Кутовий для Київради, Хацевич розіграв Стрельченко, під удар, не виходить. І король Валентин все ж таки забиває. Після ось такого виходу Тесленко Олександра, той відразу вибачається за втівлею форму перед партнерами. Ось злий жарт зіграли, така манера. Ну і давно пора було наказувати. Молодець король тут. Среагировал, увидел все, как происходит. Но дальше-то, правда, и выводы не делают. Еще один гол. Еще один гол от Киевра. И забывает Семкин с передачи за Калюжного. Король. Стрельченко просто на вынос. Красивый проброс, удается пройти королю и остывает уже здесь сейчас Кононенко, по всей видимости, эмоции и усталость. Эмоции, усталость и все-таки морально давит такой счет в этой встрече. Намагався швидко за Калюжний розіграти з Семківим. Ну так, да, король там на висоті знову. Знову не дає так розіграти вигідність. Знову пусті ворота. Ну, у Фоміна точність трішки нижча, ніж у короля. Да, ну а Тесленко все улучшає і улучшає свої скоростні спринти. Штрафной для Wild Dogs и менее 5 минут в этой встрече. Денисенко розіграв із королем. Валентин вперед на Фоміна. Знову відтісняють гравців Wild Dogs до власних воліт, змушені аж біля воліт розігрувати дороги. Продолжает давить Киеврада, Стрельченко на Хацевича. Снова Максим Стрельченко. Классный розыгрыш в стенку удается им. И третий уже подключением третьего футболиста в треугольник. Если уже за умным совсем говорить, то, конечно, здесь момент был симпатичный. Гола не было. Сейф от Дорогина. Глухой обороне приходится Wild Dogs иногда пересиживать. А тут до верного. Фомин, прекрасная передача, и король реализовывает ее. Почему-то Слинка на опережении, на перехват мяча не сыграл, непонятно. Но это еще один гол короля. Дубль, по-моему, да? Хет-трик уже. Хет-трик. В таком-то непростом матче это стоит отметить. Можно было бы снова проверить спринтерские дивности Тесленко. Сегодня-то он набегается по-настоящему. Закалюжный. Вышли с целью понаигрывать. Реально понаигрывать пятого. Посмотреть, что происходит вообще, кто где куда открывается. Это очень полезно. В турнирных играх себе такое позволить не каждая команда может. Но если ты оказался в лиге пониже, где, будем так говорить, соперники позволяют такое, то почему нет? Стральченко. Зараз саме він останній біля власних воріт. А не Тесленко. Ну, Дорогин. Таким ударом башку забыть. Да, нет, силы было предостаточно, только она не вперед была направлена, а вверх. И поэтому по такой диагонали и вернуться там успевал после. Закалюжный. Ну, цікаво за виконанням передача с технической точки зору, але никто не пішов на неї. Не було фолу. Король виконує. Заступ показує суддя.
Кравченко виконує аут і в хороший момент Кривенко поміж ніг Дорогіну забиває 10-й м'яч своєї команди в сьогоднішній зустрічі з передачі за Калюжно. Ну що, будуть ще голи у нас сьогодні? А можливо вже досить? Может быть, но ответ нам на это скажет Киеврада. Дорогин высоко приходится сейчас снова блокировать удары. Ахрименко, Тесленко, Тесленко на Стрельченко. Снова Тесленко. В центре поля сейчас вратарь, в таких ситуациях легче перехватить. Зараз помічає Олександр, коли м'яч може дістатися супернику, тобто Вайлдоксі, відразу ж відходить до власних воріт. Кач в руку йому влучає м'яч. І знову міська рада в атаці. Стрельченко. А тут сили, по-моєму, просто закінчуються. Ще неприємне попадання в лицо Максиму Ткачу. Кременко вперед, король первый. Помін, Євген запускає поля, ні. Не дасть то Кременко виконати цю передачу. Дорогін уже на останній секунді прибіг, але це не допоможе. 10-4 на користь міської ради.